Привіт, друзі! Дякую, що завітали до мене у гості. Сьогодні засолюю салаку. Ось така рибка у мене не дуже велика, приблизно на маленьку жіночу долоньку, а то і менше, але великого значення то немає. І, як зазвичай, розпочну з маринаду. Ставлю на плиту пів-літри водички, додаю сіль 2 столові ложки, такі гарні з гіркою, та столову ложку цукру. Далі у мене розмелений коріандр, у ступочці розмолола, лавровий листочок, перчик у мене тут горошком, духмяний та імбир мелений. Детальніше все розпишу в описі під відео. Доводжу до кипіння. Зазвичай я засолюю рибку цілою, але цього разу вирішила спробувати почистити її. Почистила так 3 рибинки, і у кожній попалася ікра. І ось так хочу проекспериментувати, чи вона не розлізеться в водичці при засолці. Гарненько все вичищаю, щоб чистенька була. І буду викладати рибку, я її ще промила в водичці гарно, і викладаю у лоточок, в якому буду засолювати. Ось так всю виклала. І зверху викладаю ще почищену рибку з однієї сторони. А з іншої сторони покладу ікру. Ось так. Ось маринад мій вже закипів. Перемішую, вимикаю і забираю повністю вистигнути до холодного стану кімнатної температури. Все, маринад вистиг, настоявся. Дивіться, який гарний янтарний колір. Заливаю ним всю рибку і забираю у холодильник на 2 доби. Щонайменше. Через 2 дні рибку дістаю і все, можна смакувати. Дуже ароматна, пряна рибка, в міру солена. З картопелькою буде дуже смачно. У наступному відео покажу вам ще, як я подаю її до столу. Звичайно, очищаю. І ось ікра ціленька. Зовсім вона не розвалилася ніяк. І скажу вам зі свого експерименту, наступного разу буду засолювати рибку тільки чищену. Так набагато зручніше, потім не потрібно чистити її до столу. Готуйте, друзі, на здоров'я і до зустрічі!